Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про децентралізацію на Дніпропетровщині, підсумки та результати 10 років. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії керівниця регіонального офісу ЮЛІД з Європи у Дніпропетровській області Олена Тертишна, голова Магдалинівської громади, керівник Дніпропетровського обласного відділення Всеукраїнської асоціації громад Володимир Дробідько та голова Межівської громади Володимир Зражевський. Вітаю вас. Сьогодні реформі місцевого самоврядування децентралізації вже виповнюється 10 років, і в Україні процес децентралізації розпочато, нагадую, у 2014 році з прийняття концепції реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Тож будемо сьогодні говорити, як зберегти децентралізаційні принципи, забезпечити дієвість місцевого самоврядування в умовах війни та які виклики стоять перед громадами, як вони забезпечують свою стійкість. Пані Олено, Дніпропетровщина була в авангарді процесу об'єднання територіальних громад. Як ви загалом оцінюєте результати цієї роботи зараз, через 10 років після початку цієї реформи? Так, дійсно, Дніпропетровщина була першою в Україні областю, яка схвалила перспективний план впровадження реформи місцевого самоврядування, децентралізації влади на своїй території, бо цим перспективним планом було затверджено план формування спроможних територій громад регіону. Ну і, власне, з цього документу, який був схвалений нашою обласною радою, розпочався сам процес об'єднання. І в 2014-2015 році це були такі роки переконань, коли ми переконували органи місцевого самоврядування, вони переконували своїх мешканців, бо об'єднання добровільне. Але результати перших громад в області, а у 2015 році ми вже мали перші 15 громад, далі 36, далі 54, і завершили перед місцевими виборами 2020 року ми впровадження цього перспективного плану тим, що всі, без виключення громади, які були заплановані цим планом до створення, прийняли таке рішення про об'єднання. Фактично, уже не лише результатом впровадження перспективного плану, а й кращими практиками громад, бо реформа децентралізації, реформа місцевого самоврядування дозволила органам місцевого самоврядування фактично забезпечити не лише власну спроможність шляхом передачі їм тих повноважень, які держава передала на місця, але й забезпечити власну стійкість. Ось ця стійкість органів місцевого самоврядування, мабуть, це найголовніше досягнення, бо навіть війна показала, що завдяки місцевому самоврядуванню і завдяки патріотичному налаштуванню громадян України Україна дала відсіч ворогу і сьогодні виборює перемогу. Тому місцеве самоврядування – це не лише сила України, зміцнення якої є на часі. Це той вектор перспективного руху України далі в своєму розвитку. Ось так, і план виконали, стійко витримали всі перепони, які ставали на шляху. Дякую. А давайте поговоримо про таку подію, як наприкінці березня уряд затвердив план заходів з реформування місцевого самоврядування і територіальної організації влади на 24-27 роки. І серед головних питань цього документу саме посилення інституційної спроможності асоціацій органів місцевого самоврядування. Пані Олено, як саме ЮЛІД з Європою допомагає громадам Дніпропетровської області? Програма ЮЛІД з Європою в Дніпропетровській області працює впродовж усього першого і другого етапу впровадження реформи місцевого самоврядування та децентралізації влади. І, власне, ми для громад стали тим надійним партнером, який допомагає розвивати їх інституційну спроможність долати виклики часу. В довоєнний час це були одні напрямки співпраці. Зараз вони зміцнилися і посилилися іншими. Ну, ось, наприклад, щодо війни ми робили свій акцент на розвиткових проєктах, на програмах розвитку територій. То наразі ці наші напрями співпраці доповнилися питаннями відновлення, питаннями формування безпекового середовища в громадах, питаннями стійкості критичної інфраструктури. Ну, але, власне, відрізнити попередні наші етапи роботи і сьогоднішні фактично неможливо, бо ми залишилися тим партнером, який для громад постійно підтверджував свою і вірність, і дотичність до впровадження реформи місцевого самоврядування. Один тільки невеличкий приклад. Коли розпочалася війна, то програма ЮЛІД з Європою допомогла
32 громадам нашої області, які найбільше прийняли внутрішньо переміщених осіб, передавши їм екстрену допомогу. Це набори шелтерів, це набори альтернативного енергопостачання, це набори водопостачання. Зараз ми маємо 10 громад, які віднесені до переліку уражених, і ці громади також стали у нас учасниками великої ініціативи по допомозі, яка допомагає їм відновлювати зруйновану інфраструктуру. І перша техніка вже пішла в ці територіальні громади, власне, для цієї справи. Але не залишає програма «Юліт з Європою» розвиток персоналу, тому ми дуже велику допомогу надаємо органам місцевого самоврядування саме в зміцненні їх людського капіталу. Дніпропетровщина була лідером і раніше, і зараз в цих процесах. От невеличкий тільки приклад, 2014 рік тільки стартував, програма «Юліт з Європою» ініціювала дуже багато ініціатив, і вже в 14-х наші громади стали переможцями. Тому це якраз той приклад, який і підтверджує, що «Юліт» допомагає громадам бути лідерами. Дійсно. І зараз гостро стоїть питання відновлення, так і спроможності громад боротися з цим наслідками агресії ворожої. Пане Володимире, от як Всеукраїнська асоціація громад допомагає зараз органам місцевого самоврядування підвищувати інституційну стійкість, долати виклики часу і забезпечувати розвиток територій? В першу чергу хочеться все-таки всі громади наших і жителів Дніпропетровщини, які проживають в сільській, селищній чи міській місцевості, привітати все-таки з таким першим серйозним ювілеєм. Да, 10 років децентралізації. Як сказала пані Олена, йшли до цього таким тернистим шляхом, шляхом переконання. Але в 20-му році, коли пройшли місцеві вибори, то безпосередньо завершилась там другий етап децентралізації. Ми так його рахуємо, коли укрупнилися райони, відповідно, коли збільшилась кількість, будемо казати, територіальна там наших громад, їх 86 зараз на Дніпропетровщині, то зрозуміло, якби для того, щоб можна було між собою комунікувати, виявляти там актуальні питання, якби пріоритетні питання, якби проблемні питання, то для цього застосовується участь в асоціаціях, в різноманітних заходах. От і сьогодні Всеукраїнська асоціація громад, яка там 2009 році вона мала назву Асоціація сільських і селищних рад, у 2019 році вона перейменувалася в Всеукраїнську, получила статус Всеукраїнської і стала називатися Всеукраїнська асоціація громад. Сьогодні на Дніпропетровщині представляється більше там 40 членів цієї асоціації. Відповідно, ведемо таку конструктивну роботу, особливо зараз, якби в період війни, нам необхідно, якби сьогодні бути разом. І можу сказати про те, що з нового року ми там трошки перелаштувалися в форматі того, що ми зробили такі внутрішні комітети свої, якби, де сьогодні члени наших громад, вони вивчають і відповідають там за такі окремі питання. Хто-то займається актуальними питаннями в медицині, хто-то в освіті, хто-то в житлово-комунальних господарствах з поводженням твердих побутових відходів, хто-то працює над стратегічними документами, такі як стратегії розвитку, комплексні плани відновлення, якби там. І тому, якби сьогодні працюючи такою великою єдиною командою, ми потім робимо такі великі робочі зустрічі разом з нашими партнерами, «Юліт» з Європою в першу чергу, і безпосередньо якби виявляємо пропозиції, виявляємо такі актуальні питання, які ми потім подаємо якби до виконавчої дирекції на Київ. А саме найголовніше, потім через правління ми сьогодні маємо потенційного і досить впевненого такого нашого партнера, це Міністерство розвитку громад, це наше профільне міністерство, які на сьогодні, якби ми практично кожного місяця зустрічаємося в них в офісі і обговорюємо всі актуальні питання для громад, Всеукраїнської асоціації громад, якби сьогодні відкриті повністю. Любі питання ми можемо задавати і знаходимо шляхи вирішення в форматі якби різноманітних зустрічей в інших міністерствах. І тому, якби на сьогодні все-таки дія і участь в асоціації – це саме головне механізм комунікації, механізм вирішення проблематики і механізм такої стійкості командної великої гри.
Чи є вже на сьогодні, чим можете похизуватися якимись результатами роботи цієї асоціації? Ну, давайте скажемо про те, що сьогодні найбільші такі проблемні питання, це сьогодні, зрозуміло, такий законопроект 4298, яким час так ми опрацьовуємо, тому що це сьогодні вимога часу. І безпосередньо органи місцевого самоврядування беруть разом з експертами Всеукраїнської асоціації громад беруть велике обговорення і надіємося, якби він вийде в тій редакції, який сьогодні буде суттєвий для органів місцевого самоврядування. Зрозуміло, якби, що сьогодні велику роботу ведемо в форматі медичної галузі, тому що сьогодні це на часі сьогодні, тому що і все-таки правильне функціонування якби, медичних галузі на території громад, якби створення і медичних пунктів і аптечних пунктів у віддалених місцях, якби в наших громад, якби а сьогодні найголовніше це створення реабілітаційних просторів. Це сьогодні дуже на часі, тому що треба в цьому напрямку працювати в форматі того, щоб надавати якісні послуги як для ветеранів, як для ветеранок, так і для цивільного населення, для наших дітей після інсультних. На жаль, якби в часі війни якби дуже багато людей, які сьогодні від нервового стресу якби отримують таку хворобу і треба боротися з її наслідками. Це сьогодні велика увага приділяється. Ну і в освіті на сьогодні все-таки ми повинні працювати і вивчаємо зараз актуальні проблемні питання там і в освітній реформі, якби будемо вносити свої пропозиції до відповідного міністерства, до Міністерства розвитку громад для того, щоб це як можна найкраще зробити якби в процесі цих часів. Дякую. Пане Володимире, до вас запитання. От Межівська громада першою в Україні схвалила комплексну програму і план відновлення громади, з чим ми вас вітаємо з таким досягненням. Розкажіть, що це за документ, яку він роль відіграє в житті саме очолюваної вами громади? Якщо трошки повернутися в історію, то громада створена у 2017 році, і першим документом програмним, який громада почала розробляти, це була стратегія розвитку громади на 17-27 роки. І саме тут програма «Юліт з Європи» стала таким надійним партнером, яка дійсно супроводжувала розробку цієї стратегії на протязі всього періоду. І цей документ став для нас дійсно досить таки важливим документом, який в подальшому сприяв розвитку громади. Хочу зазначити, що громади створені в першу хвилю, це 14-15 рік, це громади, які отримували фінансову підтримку. І досить таки значну фінансову підтримку від держави, з різних фондів, в першу чергу з державних. Громади, які були створені пізніше, вони, на жаль, цієї підтримки вже не отримували, тому нам доводилося отримати підтримку ідейну і саме в навчанні. І тут знову ж таки програма «Юліт» стала таким надійним партнером, яка запропонувала ряд проєктів, програм, які дозволяли громадам вчитися. До речі, Межівська громада приймала участь в більше 10 таких проєктах і програмах, яка стала переможцями, і завдяки цьому ми багато чому навчились. І от одним із проєктів був це програма, яка навчала нас розробляти програму інтегрованого простору, от саме концепцію інтегрованого просторового розвитку громади. І от саме цей проєкт став початком для нас у плануванні і розробці цих документів, містобудівних в тому числі. Коли почалась війна і держава запропонувала механізм відновлення громад і відповідно і всієї країни через програми комплексного відновлення громад. Тобто програма формувалася знизу доверху. Громади планували свої якісь заходи, якісь програмні документи, і держава враховувала інтереси і громади, і формувала свій комплексний план саме на державному рівні. То ми одним із перших прийняли таке рішення щодо розробки цієї програми комплексного відновлення. Ми її розпочали у квітні 2000, вже майже рік пройшов, 2023 року, і на початку березня місяця ми затвердили цей документ, який став для нас саме таким стратегічним документом. Що таке програма комплексного відновлення? Це стратегія громади, практично та сама стратегія, але це стратегія саме повоєнного і післявоєнного розвитку громади. Це такий короткотерміновий план, який дозволить громаді розвиватися. Програма комплексного відновлення – це не тільки про гроші. Це в першу чергу аналіз, прогноз і планування своєї роботи. Залучатимуться кошти, звичайно, і місцевого
місцевого бюджету, державних і інвесторів. Тому що інвестор, бачачи, що громада має свій план, вона зацікавлена вкладення цих коштів. Ну, програма досить таки велика, 11 розділів, там все є. І безпека, і розвиток, і культура, і освіта. І в мене одні тільки сподівання, що держава зверне увагу саме на громади, які мають такі програми, і відповідно виконає свою обіцянку, профінансує ті проекти, які необхідні для громади. Дякую. Ну і які питання є першочерговими для громад у наступному періоді впровадження реформи, які виклики очікують нас у їх вирішенні? Пане Володимире, як ви бачите це? Ну, я думаю, на сьогодні це в першу чергу бути інституційно правильним. І відповідно, як би сьогодні, як сказав пан Володимир, це все-таки приділяти велику увагу стратегії розвитку громади. Тому що сьогодні, кожен мешканець, він потребує ясної, прозорої роботи, органів місцевого самоврядування. І тільки в стратегії розвитку, в стратегічних документах, це сьогодні приймають участь всі, не тільки там депутатський корпус, члени виконавчого комітету, а всі мешканці. Тому що на сьогодні, а обратний зв'язочок, який органів місцевого самоврядування, це підняти активність таки наших мешканців для того, щоб вони не стояли в сторонь, як розвивається сьогодні громада, і своє слово, своїми діями вони могли сьогодні зробити свою громаду кращими. Громадам на сьогодні потрібно виявляти проблему, але не тільки виявляти проблему, а й шукати шляхи безпосередньо їх реалізації. І сьогодні це вдіяти відповідними шляхами для їх розвитку і втілення безпосередньо. Дякую. Пані Олено, що, на вашу думку, є найбільшим досягненням реформи місцевого самоврядування і децентралізації влади? Ну, якщо говорити за результати 10 років впровадження реформи місцевого самоврядування і децентралізації влади, то, мабуть, ще одним найбільшим досягненням реформи стала свідомість мешканців. Ми сьогодні можемо стверджувати 100%, що саме ось цей результат – активний громадянин, є запорукою подальшого розвитку реформи і реалізації тих планів, які вже намічені відповідним розпорядженням, яке ви зазначали попередньо. Бо, власне, від свідомості наших мешканців залежить і те, як будуть розвиватися громади. Адже мешканець, який не байдужий до місцевого розвитку, мешканець, який приймає участь у прийнятті місцевих рішень, який бере участь у їх впровадженні, це не просто патріотично, це не просто свідомо. Це та демократія, про яку нам говорили досить давно, показуючи приклад Європи. А таку демократію ми, власне, побудували самостійно. Демократію, засновану на патріотизмі наших людей. Дякую. Пане Володимире, від вас таке слово на останнє, може, напутнє, знаєте, для мешканців інших громад, для очільників інших громад. Що побажаєте? Ну, знаєте, хотілося побажати би в першу чергу нашій державі знайти свій той шлях, яким ми будемо йти далі, яким ми будемо розвиватися, і сформувати своє бачення розвитку і передати цей посил громадам, щоб громади також розуміли, як іти і розвиватися. От через такі програми, через такі плани, я думаю, що Україна стане сильнішою і стане європейською державою. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про децентралізацію на Дніпропетровщині, підсумки та результати 10 років. В гостях нашої студії були керівниця регіонального офісу ЮЛІД з Європою у Дніпропетровській області Олена Тертишна, голова Магдалинівської громади, керівник Дніпропетровського обласного відділення Всеукраїнської асоціації громад Володимир Дробідько та голова Межівської громади Володимир Зражевський. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.